Зранку під час розбирання завалів торгового центру у Кременчуці травмувалися двоє рятувальників. О 4-й годині 12 хвилин 29 червня під час підготовки до демонтажу залізобетонних плит стався сув однієї з них, внаслідок чого отримали травми два співробітника ДСНС. Начальник караулу 5-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Миргород та старший рятувальник дозиметрист аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Обох рятувальників привезли до однієї з кременчуцьких лікарень. Пацієнт, який був госпіталізований сьогодні рано вранці, він знаходиться у реанімаційному відділенні у вкрай тяжкому стані. Стан обумовлений дуже тяжкими травмами. У цього пацієнта ураження тазу. Один звертався амбулаторно, надали амбулаторну допомогу в травматологічному пункті, і він поїхав на подальше долікування до сімейного лікаря. Нині продовжують розбирати завали близько 300 рятувальників, говорить речниця. Чому трішки повільніше навіть розбір конструкції пішов, тому що знаходиться в цих місцях всі важкі конструкції, які треба розрізати, знімати, і вони повністю не обрушились під час вибуху, а їх треба демонтувати. Раніше повідомляли, що ще один рятувальник отруївся димом, він теж перебуває у лікарні. Тарина Литвак, Каріна Попова, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.